Всіх вітаю! Я Юлія Заремба, професійна акторка та мовний коуч. І я пропоную прокачати українську разом. А за правильну відповідь я подарую вам промокод від партнера проекту, за яким ви знайдете дуже багато корисного україномовного контенту. А саме кіно, серіали, мультфільми, навчальні програми і навіть аудіоказки для малюків. Тож, починаємо? Синоніми до слова горизонт. Небокрай. Тяжке запитання, мабуть. Небокрай. Небокрай. Льох. Найвживаніше обрій. Знали чесно, таке? Жодного разу не чув. Синоніми до слова горизонт. Небосхил, небокрай. Геніально, клас. Тут є промокод на український контент. Кіно, серіали, фільми, мультфільми для того, щоб прокачувати ще краще українську мову. Чи можна казати в кінці кінців? Врешті-решт. Ідеально. Чи можна сказати в кінці кінців? Врешті-решт. Правильно. Можна казати в кінці кінців? Напевно, ні. А як? Врешті-решт. А як правильно казати? Ваги чи ваги? Ваги. Ваги. Я вам дарую цей промокод. Дякую. І прокачуємо мову разом. Скажіть мені, будь ласка, як пишеться «будь ласка»? Будь ласка, окремо, без дефісу. Ні, з дефісом. Дефісом. Да ну, як же так? Як же так? Без. Правильно, без. Хочу подарувати вам промокод, на якому ви зможете вивчати дуже багато україномовного контенту, дивитися фільми, серіали. Дякую велике. Дякую вам. Гарного дня. Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу Президента. З перших днів взагалі світла не було. Секрети головного пункту прийняття рішень. Це відбувалося отут, на цих сходах. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий. Про які вже можна говорити. Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Так, да, можуть вбити, але це така робота. Надважливі завдання та рішення. Тобто це, можна сказати, така шокова терапія. Це терапія права. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс Президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.